Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Десятки коригованих авіаційних бомб, ствольна артилерія через кордон та щоденні спроби російської піхоти захопити бодай кілька квадратних метрів території вщент зруйнованого Вовчанська. Там зараз не залишилось жодної вцілілої не те, що споруди, просто стіни. Натомість навіть наблизитися до північного берега річки Вовчі українські воїни окупантам не дозволяють. Від південного околиць Вовчанська, де понад місяць тривають пекельні вуличні бої, повернулася знімальна група Олександра Моторного. Цілодобова війна на мінімальних дистанціях, іноді це менше, ніж сотня метрів. Це якщо кількома буквально реченнями описати те, що нині відбувається у Вовчанську. Московити, як і раніше, на початку вторгнення не полишають спроб захопити місто, але треба сказати, що приблизно дві третини південні і центральну частину міста контролюють українські воїни. Працює зараз піхота, так як противник малими групами між будівлями пробує проштурмувати наші позиції і доходять до тих моментів, що приходиться вже на відстані до 50 метрів і ближче працювати стрілецькою зброєю. Ворожа ствольна далекобійна артилерія і кориговані авіаційні бомби, як і у травні, на початку вторгнення, залишаються і нині тут, на півночі Харківщини, напевно, що найбільшою проблемою. Якщо з ворожою ствольною артилерією, яка найчастіше атакує зі своєї рашистської території, кажуть, українські воїни, вони здатні боротися і навіть ефективно її знищують, то от з кабами насправді все набагато складніше. Трошки збільшилось. Ще збільшилось? Так. Да. Десь, якщо приблизно так порахувати, то десь до 40 кабів в сутки прилітає. Ми знищуємо артилерію, але ж вони ж на своїй території, не швидко її просто підвозять. На відміну від травня, коли московити штурмували і сам Вовчанськ, і околиці міста, головно невеликими піхотними групами, нині, кажуть українські воїни, ворог потроху починає задіювати тут на ділянці бронетехніку. Про танки наразі мови немає, але бойові броньовані машини МТЛБ ворог намагається тут застосовувати. Зокрема, підвозити ними до околиць, північних околиць Вовчанська піхоту. І вже звідти, знову ж таки, малими групами окупанти намагаються просочитися до центральної частини міста. І от буквально днями, кажуть українські воїни, сюди московити підтягнули резерви з інших південніших ділянок фронту. Це техніка колісна чи техніка броньована? Броньована. Броньована, так? МТЛБ, так. Да. Угу. МТЛБ, БМП заїжджали, ну, підбили ми їх добре. А заходять нові бригади зараз, то що знаємо по перехватам, по інформації. Заходять, то з учора так добре почали лізти. То. Від самого Вовчанська, направду, мало що залишилось. Навіть якщо просто порівняти картинку кінця травня, картинку, яку знімали наші аеророзвідники, і те, як тепер виглядає місто, то видно, ну, просто жахливу різницю. Буквально, ну, не те, що жодної вцілілої споруди, а споруди, яка би хоча б в якій залишилося цілими стіни, у місті наразі немає. Крайній раз цивільних наші військові бачили приблизно тиждень тому. Тоді група із 6 осіб, поміж яких було двоє дітей, виходили у бік московитів, у сторону московицького Шебекіного. Відтоді, кажуть, жодної цивільної особи ні вдень, ні вночі наші воїни тут не бачили. Звісно, що воювати у таких умовах, коли все прострілюється, все видно на багато сотень метрів навколо, дуже важко, але московитів наші воїни нині тримають навіть не на березі, північному березі річки Вовчої, а навіть за багато сотень метрів від берега. Так, дійсно, було більш забудови у місті, але противник не може пройти, він застосовує каби, артилерію, що постійно руйнує будинки. Але ми стараємося їх на підходах групи розбивати, щоб вони навіть не доходили. А які доходять одиниці, там 2-3 чоловіка, то вже відповідно працює піхота. Тож про жодне форсування річки Вовчої або ж переміщення московитів на південний берег наразі не йдеться. Від околиці Вовчанська Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.